Підсумуємо події 12 вересня у вечірньому випуску інформаційної програми «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Нічний утікач. Слідство триває. Неочікуваний візит об'єднання громад. Освятили візит патріарха. Екобіда. Дерева гинуть. Бути чи не бути. Нова дорога. Куди подіти відходи? Сміттєва біда. Розпочнемо випуск з резонансної справи стосовно мукачівського прокурора. Вчинив ДТП, побив поліцейських і намагався втекти з місця події. Така інформація сьогодні з'явилася в інформаційному просторі. Що насправді відбулося в ніч, коли стався інцидент, з'ясовували наші журналісти. Близько півночі із суботи на неділю, патрулюючи вулицями Мукачева, поліцейські помітили авто, припарковане з порушенням правил дорожнього руху. Вирішили вияснити обставини, вказати водієві машини на порушення, натомість шофер іномарки натиснув на газ та подався на втеки від правоохоронців. Без повороту ще поїхав, так? Передавай орієнтування. Утікаючи від полісменів, водій іномарки не впорався із керуванням і вже за кілька метрів по вулиці Шевченка вчинив ДТП. Заглушіть автомобіль. Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися? Слава. Пан Слава, будь ласка, руки з кишень. Зніс залізну огорожу, зачепив та заїхав через бордюр на вулицю Шевченка. Після цього патрульні попросили його вийти з автомобіля, заглушити двигун. Але водій поводився не відповідно до ситуації і вже згодом почав тікати. Нічого не зупинило Славу. Саме так представився патрульним водій. Трохи послухавши поліцаїв, знову подався на втеки, лише вже на своїх двох. Поліцейські ж виявилися спритнішими, наздогнали, а от водій вирішив, що потрібно себе захищати. Тож і почав оборонятися руками. Не втручайтеся, згідно статті 45 до вас застосовується спецзасіб кайданки. Він вдарив одного з патрульних поліцейських, іншого схопив за руку. І патрульні поліцейські були змушені одягнути на нього кайданки. До нього не застосовувалася надмірна фізична сила. А далі винуватцю ДТП раптом стало дуже зле. Копи викликали чоловіку швидку, проте і тут горе-водій вирішив не сидіти на місці. У важкому стані, принаймні про це він так стверджував, намагався втекти із карети швидкої. Та чому так налякали водія патрульні? Адже, здавалося б, нічого такого він не зробив. Всього лиш припаркувався не там, де треба. За це штраф і не більше. Та згодом виявилось, що цей чоловік – прокурор Мукачева. До лікарні чоловіка, вочевидь, на підпитку доставили, проте поліцейським до потерпілого зась. Для освідчення їх не впустили. Виявилось, що 26-річний прокурор – син головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. І тут у чоловіка, який ще кілька хвилин тому тікав від поліцейських, та ще й намагався битися, і черепно-мозкова, і струс мозку. Діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму. Наразі він перебуває в лікарні. У прокуратурі кажуть, свого працівника не захищають, хочуть справедливості. Розпочато кримінальне провадження, а також низка службових перевірок. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як сталося це ДТП, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, це опір працівникам поліції. Призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора. А чим завершиться історія зі Славою, поліцейськими та медиками, дивіться уже у наступних випусках. Криками та нецензурною лайкою зустрів губернатор області Геннадій Москаль громаду із Хущини. Люди вкотре прийшли до очільника краю з приводу питання об'єднання громад. Подробиці візиту у сюжеті. Схоже, що і на цей раз губернатор Закарпаття не надто радий таким гостям. Із самого ранку понеділка. Замість переговорів – крики. Тікно піде! Тікно піде! Давайте у мене є робота. У нас тоже робота, тут депутати тут. Ну і що? Ідіть, дайте нам відповідь. Я тобі сказав, не давай мені спасибо. Ти хто такий? Я, ти
Як запевняє Олександр Липчей, це не перший прийом, під час якого громаду зустрічають у такій манері. Це не перший раз, що крики у кабінеті губернатора. Досить брутально зустрів нас Геннадій Геннадійович з тим, що я вам нічого не підпишу, давайте ідіть, здавайте на мене документи до суду, звертайтеся до суду, пишіть до прокуратури, звертайтеся до президента України, але я нічого не підпишу. Сім разів, крім того, що пересилали документи персонально, сільські голови, керівники робочої групи, це восьмий раз, це восьма поїздка по 120 кілометрів від Нижнього селища, від Копашнова до Ужгорода, і це просто брутальне таке футболювання. Так? Якщо я в чомусь не прав, ви звертаєтесь у суд, звертаєтесь до прокурора області. Суд 20 років іде. Послухайте сюди. Є уряд український, є адміністрація президента. Якщо я в чомусь не прав, ви служите народу, правильно? Це ваше право. Сільські голови запевняють, процес переговорів про об'єднання громад провели згідно законодавства. Твердженням цього є листи з Києва. Також громада сіл може себе профінансувати. Він б'є на те, що має бути економічний розрахунок, хоча цей економічний розрахунок робить не обласна рада, а робить Кабінет міністрів. І він вирішує, чи наша громада спроможна, чи наша громада не спроможна, але підраховуючи попередні підрахунки, ми вже робили, ми є спроможною громадою. Істинні причини, чому влада відверто гальмує процес об'єднання, невідомі. Адже щоразу замість висновку з приводу об'єднання, влада обмежується відписками, які, на думку сільських голів, не є компетентними. Попередньо опрацювавши, вивчивши об'єднання, Копашнівська сільська рада дала згоду на об'єднання з селом Нижнє Селище, Нижньоселищанською сільською радою з центром у селі Нижнє Селище. Постійно якісь йдуть відписки, що треба економічно обґрунтування. Це не їхня компетенція. Це буде робити розрахунок Мінфін. Як нам пояснює заступник очільника ОДА Віктор Мікулін, не погоджують об'єднання через брак фінансування. За словами чиновника, фахівці ОДА проаналізували всі дані та дійшли висновку, що у 2017-му у громади буде не вистачати близько 5 мільйонів гривень. Якщо всі параметри врахувати, то цій громаді не вистачатиме десь 5 мільйонів гривень. Йде узгодження між Міністерством фінансів, Міністерством регіонального будівництва і іншими міністерствами щодо майбутнього бюджетного року. Якщо буде визнано, що ця громада є спроможною, то нема питань, воно буде в установному порядку рухатися. За збігом обставин, наразі в Ужгороді з робочим візитом перебуває перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Тому на цей раз громад запевняє, без вирішеного питання додому не поїде. На час візиту громади із Хуського району до губернатора Закарпаття навідалася й громада із Валявського району. Тут мають свою версію щодо протидії об'єднанню. Подробиці у сюжеті. А чому ви проти? Яка? Нас все влаштовує, у нас самодостатня сільська рада. А ви? Не встиг губернатор оговтатись від зустрічі з громадою з Хущини, як на зміну підоспіла інша. Цього разу із села Плоского, що на Свалявщині. Ми не хочемо ще об'єднувати. Нам добре і так, нам не треба поляну. Ходити за одну довідку та платити по 20 гривень на автобус. І цілий день тратити, коли ми не маємо часу ходити і гроші лишніх у нас не є викидувати на всякі чиїсь прихоті заохочувати. Жителі Свалявщини кажуть, Плоскільська сільська рада спроможна. Натомість діючий голова Полянської сільради нібито роздає тамтешні землі і, за словами протестувальників, вже кинув око на джерельну воду. Ці села входять до курортно-рекреаційної зони і мають небияку популярність серед відпочивальників. На той території вже не як клаптика землі, щоб людина просто користувалася. От одно. А в нашому ще Плоскільській сільській раді, у селі Павлові, є землі, які приналежать Плоскільській сільській раді. Ці землі ще придатні для будівництва. От він кожний клаптик землі старається продати
і щоб на тому заробити якісь кошти. У нас є джерельна вода, яку ми користуємо ціле село. І вони вже на то поставили око. Він вже там на зборах казав, що він там лавочки зробить, скам'яєчки, бесідочки. Це ж до того. Але то не для нас буде. Більше того, Руслана Кубулей запевняє, що на депутатів, які проти об'єднання із громадою Поляни, чинили тиск. Всі сесії проходили в незаконний спосіб, був тиск на депутатів. І спочатку були два депутати за, потім вже було 8 чоловік, вони назбирали на 3 сесії. Сесія була за сесію буквально в тиждень, хоча по закону так не має бути. Раз має бути в квартал в 3 місяці, а позачергові можуть тільки бути. Громада сподівається на справедливе рішення влади, але вода заявляє, це питання виключно громади, і вони повинні самі знайти спільне рішення. Є і прихильники, є і за об'єднання, тому це внутрішня справа самих громад. Нехай вони знаходять консенсус, чи вони за об'єднання, чи вони проти об'єднання. У свою чергу громада повинна знову зібратися на слухання та ухвалити спільне рішення, а також чітко висловити свою позицію. Але основний критерій – об'єднання має бути спроможним. Чи доб'ється свого ця сільська громада, покаже час. І в продовження теми. У півдні 12 вересня представники Хуського району ще залишалась вода. Чого дочекалися? Та чому в адміністрації проти об'єднання громад сіл Хуського району? Дивіться у сюжеті. Тож 8-й візит громад Хуського району до обласної державної адміністрації затягся на півдня. Про мету візиту красномовно свідчать і плакати. 2015 року, у першій половині, ми провели дуже багато різної роботи з питання децентралізації, з питання об'єднання наших громад. Де Нижньослещенська та Копашнівська сільські ради прийняли рішення щодо об'єднання. Згідно закону, згідно статей закону і так далі. Підготовлені всі рішення, підготовлені всі документи, зібрані підписи в підтримку. Більше 90% дорослого населення Нижнього селища підтримує цю акцію. Скільки ми вже не приходили, Геннадій Геннадійович нас відправляє до Мікуліна Віктора Петровича, який займається децентралізацією влади і об'єднанням громад на Закарпатті. Але коли ми приходимо до Володимира Петровича, він нам каже: хлопці, вибачайте, але підпис стоїть Геннадій Геннадійович. Тобто є лише, нас пихають в одну сторону, то в другу. Обласна влада свої дії обґрунтовує тим, що в області немає перспективного плану щодо добровільного об'єднання громад. В розпорядженні обласної ради було 4 варіанти таких планів. Однак депутати так і не змогли ухвалити жоден з них. Так чи інакше, подальше блокування обласною владою добровільного об'єднання двох громад Хуського району до 15 вересня загрожує краху їхнім мріям, принаймні у цьому році. Адже після вказаної дати новостворена громада не потрапить у поточний бюджетний рік, а зможе скористати з коштами тільки у наступному році. Тим часом люди так і нічого не дочекались. В рамках візиту патріарх Київський і всієї Русі Філарет освятив новозбудований храм Покрови Пресвятої Богородиці в Перечині та провів божественну літургію за загиблими закарпатськими військовослужбовцями. Більше у сюжеті. Свій другий день перебування на Закарпатті предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет провів у місті Перечин. Тут разом із єпископами, священниками та громадами з усього Закарпаття патріарх Київський і всієї Русі України освят Тив нещодавно збудований храм в честь Покрови Пресвятої Богородиці. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою. Також священнослужителі провели божественну літургію та літію за бійцями Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, які загинули на сході України. В їх честь православна громада Київського патріархату Перечина збудувала на території храму пам'ятник, який був освячений святішим патріархом. Після відрук патріарха Київського і всієї Русі України Філарета ряд закарпатців отримали відзнаки від Української православної церкви Київського патріархату. Зокрема, орден Святого Миколая Чудотворця отримав народний депутат України Василь Петьовка. Отримали нагороди підприємці Юрій Брежник, міський голова Перечина Іван Погоріляк, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака Юрій Яцина, цілий ряд інших активістів. Отримали нагороди посмертно і загиблі учасники АТО – Василь Балох, Михайло Куля, Іван Бабич.
нагороджували тим всім благодійникам, які допомагали і допомагають не тільки побудові церкви, а і волонтерів, які допомагають нашій армії і біженцям, і людям, які постраждали. Під час розмови Філарет завірив вірян, в недалекому майбутньому Українська православна церква стане єдиною помісною церквою. Не ворогувати. Чому? Для того, щоб легше було потім об'єднатися в одну церкву. Тому наше завдання – не ворогувати. Але хто хоче до Київського патріарха, ми з задоволенням приймаємо. На закінчення від православної громади Перечина, а також місцевих військовослужбовців, учасників АТО, Філарет отримав пам'ятні подарунки. Після Закарпаття Святіший Патріарх Київської і всієї Русі України продовжить свою подорож областями України. На черзі – Львівська область. На Рахівщині зупинили вантажівку з лівим лісом. Як повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області, у селищі Великий Бичків поліція зупинила автомобіль з дровами. Як виявилося, на всі 9 кубометрів деревини у водія не було дозвільних документів. Машину правоохоронці конфіскували разом з дровами. Справу вивчають слідчі. Закарпатські ліси дедалі більше зникають із гірських масивів. Серед причин не лише масове вирубування, але й висихання дерев та різні захворювання. Чому ліс гине? Далі детальніше. Ялина європейська в народі смерека гине в українських Карпатах. Лише на Закарпатті з майже 600 тисяч гектарів лісу 33 тисячі – це ялинники, що всихають. Аналогічна ситуація у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Трошки нижче на цій ділянці, де нам показували практично масовий сухостій. Ту проблему, з якою ми зараз боремося і думаємо спільно з науковцями, як нам з неї вийти. Я вам скажу, це не просто проблема по всиханню, це і важкі умови для роботи будь-якого лісівника. Наразі фахівці заявляють про екологічну катастрофу. Ялинові насадження втрачають свої екологічні, гідрологічні функції, а також можуть призвести до масштабних лісових пожеж, розповсюдження шкідників і втрати технічної якості деревини. Один із методів боротьби із цією проблемою – санітарна вирубка уражених дерев, кажуть лісівники. На великих площах всихає, великими площами, великими ділянками, і на цих великих ділянках обов'язково їх треба всіх вирубати, видалити. Звичайно, весною проводиться після рубки лісовідновлення шляхом або природнього поновлення, або створення лісових культур. Серед імовірних причин висихання дерев – зміна клімату, спека та забруднення навколишнього середовища, ураження хворобами та шкідниками. Найбільший відсоток хворих дерев страждає саме від кореневої губки. Вона може розвиватися на смереці кілька десятків років, поступово її ослаблюючи, доводячи до такого стану, коли дерево або валить вітер, або висихає його коріння. Коренева губка розмножується як вітром, спорами, тому що це гриб, небезпечний гриб, він розмножується спорами і дуже агресивний він є, значить, може пошкодити великі ділянки. Частково ялини всихають через те, що свого часу були висаджені у нетипових для цього місцевостях. Лісники запевняють, вихід лише один – своєчасне вилучення з лісу уражених дерев і засадження території здоровими. А щоб вирости, новому саджанцю потрібно мінімум 60 років. Ліс – це ресурс, який має здатність регенеруватися. Тобто, якщо ми забрали, ну, наприклад, оцю ялину там 40-сантиметрову, то це означає, що ми зробимо місце для сотні інших дерев, які виростуть. Розумієте? Тобто, ви не повинні оцінювати, що пень – це є уже велике зло. Закарпатські науковці кажуть, екологічна біда спіткала і Європу. Проблема всихання ялинників актуальна і для Словаччини, Чехії та Польщі. Однак там вирішувати її почали років 20 тому. У Чопського прикордонного загону новий керівник. Згідно з наказом голови Державної прикордонної служби України, загін очолив підполковник Сергій Білявець. Народився він 18 березня 1978 року на Хмельниччині. Офіцерську кар'єру розпочав у Котовському прикордонному загоні. Проходив службу на різних посадах Південного регіонального управління, Східного регіонального управління та в Національній академії Державної прикордонної служби України.
У Дубовому через проблеми водогону фіксують спала гепатиту А. Про це повідомили у райдержадміністрації. За останніми даними, якщо у серпні в Дубовому було 18 випадків захворювання, то на сьогодні ця цифра не зменшилася, їх так само 18. Роботи зі знезараження вогнища захворювання проведені, але філія Закарпатського обласного лабораторного центру надає дезасоби тільки на вперше виявлені вогнища. Потім їх мають купувати місцеві голови, керівники шкіл та дитсадків. Зі слів Дубівського селищного голови, у місцевому бюджеті на це коштів немає. Водночас місцеві мешканці розповідають, що готові самі купувати вакцину проти вірусу гепатиту А для своїх дітей. Її вартість – понад 300 гривень. Дубівчанам пообіцяли, в аптеках вакцина з'явиться, тільки-но буде відомо про кількість бажаючих її придбати. Закарпатцям доведеться більше платити за проїзд в електричках. 12 вересня нові тарифи на проїзд у поїздах приміського сполучення встановила Львівська залізниця. А вартість квитка залежатиме від поїздок від 6 гривень до 29. За студентськими вдвічі дешевше. Детальніше ознайомитися із тарифами можна на сайті Львівської залізниці. В селі Страбичово Мукачівського району хочуть прокласти нову автомобільну дорогу. Місцеві жителі розділилися – одні за, інші – проти. Чому, дізнавалися наші журналісти. Жителі Страбичова зібралися на вулиці Лучкая, аби висловити своє обурення щодо бездіяльності сільської ради та державних структур району. Вже не перший рік вони борються за те, щоб у селі проклали обіцяну дорогу протяжністю 180 метрів від вулиці Лучкая до центральної. Дорога сиї, не є сквозної. Як тут жити? Раз машина не забирала там на породі тому. Там не видко не. За словами голови вуличного комітету депутата сільської ради Василя Бурака, який займається цим питанням протягом кількох років, дорога у генплані села є, що ви готували у 70-му році, а у 2014-му документ оновлювали. Залишається тільки зробити проектно-кошторисну документацію на нову дорогу і виділити кошти. Якщо таких грошей у сільському бюджеті немає, місцеві жителі готові проект співфінансувати. Підписи поставили 63 хати. Із, якщо брати 102 є тут, 63 хати ставлять підписи, вони власні не лише просто то, якщо треба і вказувати кошти. Все ж є такі, що проти будівництва нової дороги, мовляв, шлях прокладатимуть через їхні земельні ділянки. Ні грошей таких немає, ні десь другого участка немає. Розумієте, то земля при будинкові, яка мене годує, 20 років тому вже зверталися з цим питанням до мене. Я згоди не давала. Тепер це питання знову підняли, але я прийшла, вислухала їхню позицію і кажу, що я згоди як тоді не давала, так не даю і сьогодні. Тож, Кіко, десь 20 років тому назад ми туди згоди не давали і тепер згода ніяка не може бути. За словами голови вуличного комітету Василя Бурака, шлях проходитиме через колишній млинзавод, але не через приватизовані земельні ділянки місцевих. Про це свідчить генеральний план і проекти забудови села. Проте, вочевидь, землі привласнили незаконним способом, запевняє сільський депутат Володимир Делеган. Голова вуличного комітету твердить, що документація вся в нього на руках є, нічого не треба, треба йти фактично бити коло. Все. Сільський голова відмовляється це робити. Люди твердять, що у них є державні акти. Бо якщо розібратися по ситуації, то на карті є вулиця, не? Значить, виходить, державні акти як їм могли зробити. На сесіях сільської ради це питання піднімали неодноразово. На засідання запрошували спеціалістів із відділу містобудування та архітектури Мукачівської РДА, газового господарства РЕМУ, СЕСА, аби ті зробили комісійні висновки щодо того, чи можна тут прокладати шлях. І тільки після погодження всіх інстанцій це питання можна піднімати знову. Ми будемо вивчати це питання, запросимо районних спеціалістів, запросимо спеціалістів з БТІ і землепорядників. Ну і будемо вивчати питання, і треба бажання людей задовільнити. Питання будівництва нових доріг у краї зазвичай у всіх випадках закінчується так само. Перша причина – землі, де має проходити шлях, уже належить людям. Така ж ситуація і з Ракошинською чи Берегівською об'їзною. Стихійні сміттєзвалища – актуальна проблема для Закарпаття. Це питання неабияк турбує місцевих. На думку представників органів місцевого самоврядування, тут потрібен комплексний підхід, не завадить і підвищувати рівень культури серед населення. Про можливі шляхи вирішення – Світлана Комлєва. Купи сміття в лісах, на узбіччях доріг та просто посеред поля. Стихійні сміттєзвалища виникають час від часу то тут, то там. Однак проблему за один день не вирішити. Вважають як районні депутати, так і сільські голови. До питання потрібно підходити більш глобально. Є несанкціоновані сміттєзвалища, але ми стараємося своїми силами з ними їх ліквідовувати, що весни
створюємо місячники благоустрою і так боремося. Якоїсь такої проблеми. Я лише вважаю, що тут створити десь на декілька населених пунктів якісь сортувальну площадку або звати сюди інвесторів, щоб можна якийсь сміттєпереробний завод відкрити. Тоді можна цю проблему вирішити. Хоч люди і самі розуміють, що шкодять довкіллю, викидаючи сміття де попало, та часто просто економлять гроші, адже за вивіз сміття потрібно платити. Інше питання, яке стало каменем спотикання для багатьох сільських рад – виділення земельної ділянки під сміттєзвалище. Без децентралізації це питання навряд чи вдасться вирішити. Або без величезного інвестора, який просто прийде і десь знайде ту територію. Ну, я вивчав, спілкувався зі всіма сільськими головами. На сьогоднішній день жодна сільська рада не прийме рішення, щоб в неї на території було. А так, ну, так не буває. Мусить бути десь. Ми не можемо вивезти наше сміття в Канаду, чи знову ж в Австралію, чи ще кудись, чи в Австрію. Нема власника, я так скажу. Бо у нас в лісі є власник, але сміття куди вивозять в ліс, а потім кого штрафують сільського головні. Ліс є, в лісі є власник, з лісу заробляють і заробляють великі гроші. Тобто власник має переживати за свою територію і наводити там лад. Так само узбіччя доріг. Узбіччя доріг теж має власника, але не такого, щоб був господарник. Вирішити проблему з відходами змогли в невеличкому Свалявському селі Ганьковиця. Ще 20 років тому тут під сміттєзвалище виділили ділянку в 13 сотин, організували централізований вивіз відходів. Та й тут не обійшлося без проблем. 2 роки сільська рада потратила на те, щоб оправдовуватись і судитись з обласною природоохоронною прокуратурою. Від того, з чого справа була закрита, була порушена і закрита. Що ми не мали спеціального дозволу на розміщення відходів. Хоча спеціальний дозвіл на розміщення відходів, як ми то розуміємо і доказували, що він потрібен був виробникам відходів. А так як ми не є, бо сільська рада не може бути продуктувати сміття, ми ж тільки собираємо і вивозимо його у відведене місце. Але комусь було, казали, що то є недобре. Ще одна проблема. Паспортизоване сміттєзвалище, яке мало б обслуговувати лише жителів села, почали використовувати всі комуни лінь. Є людина, яка закріплена, бачите, ото де з порядку вивезено трохи далі, то людина, яка вивозить. А це навезли всі ті, які транзитом проїжджають. І це наш біч, що ми не можемо, нема за що охороняти свалку. Закрити її, покласти ворота, як ми собі планували, тоді це що тут навезено, воно буде висипано під ворота. Трамбуємо, слой на слой, пересипається глиною, і так у нас ще років на 20 буде для потреб нашого села, но не для всього регіону. Тож, щоб раз і назавжди забути про сміттєву проблему в регіоні, до питання потрібно підходити комплексно, переконані в селах. Налагодити централізований вивіз відходів, створити полігони, побудувати заводи. А поки ж залишається лише сподіватися на культуру поведінки самих людей. На цьому час ставити крапку. Дякую, що довіряєте, бережіть себе та тих, кого любите. Побачимось завтра.